наш марафон із теми Рамштайну. Зараз саме в ці хвилини ця поважна група зустрічається і обговорює допомогу Україні. Про це будемо говорити з Денисом Поповичем, військовим оглядачем. Пане Денисе, доброго дня. Доброго дня. Отже, великі сподівання маємо на Рамштайн, на порядку денному далі формування танкової коаліції, питання літаків теж за зачиненими дверима, скоріше за все, буде продовжувати обговорювати, але залишається ще артилерія, залишається ще далекобійна артилерія, ракети. І тут наші партнери кажуть, ну от ми вам допоможемо підготуватися до весняного наступу. Таке враження, що зараз не помічають те, що відбувається на передовій. Ну, у них є відповідні плани, насправді, так? Кажуть про формування танкової коаліції вісім держав, і зараз, я так розумію, там головне питання йде щодо постачання якраз артилерійських боєприпасів, оскільки є величезний запит на боєкомплект, і зараз вони вирішують, яким чином вони будуть його поповнювати, а там стоїть питання лише там поповнювати боєкомплект української армії, а і власну армію, оскільки там вичерпуються не запаси. І таким чином є інформація про укладання прямих контрактів щодо виробництва цих боєприпасів, в тому числі і для української армії. Це, я так розумію, наскільки я бачу, із цих повідомлень, що є, це якраз є одним з основних питань цього Рамштайну, окрім формування танкової коаліції, постачання броньованої техніки. Ну, наші зараз почали навчання в Німеччині, почали навчання вже в Польщі. Наші бійці вже дали свої, так би мовити, перші відгуки про знайомство із тими самими леопардами. Кажуть, що техніка дуже хороша. Приємно відзначити, що Німеччина концерну Rheinmetall замовила виробництво боєприпасів до гепардів, які от ми зараз показуємо. Це зенітні установки, які себе дуже добре зарекомендували в боротьбі проти російсько-іранських ударних дронів і безпілотників. Але тільки зараз от спромоглися домовитися про ці боєприпаси. Таке враження складається, що українську сторону довгий час не чули, коли наше Міністерство оборони казало, нам потрібні боєприпаси, нам потрібно багато боєприпасів. Ми не можемо витримувати сьогодні шквал російської артилерії, ми маємо відповідати гідно. І тільки зараз, назвемо так речі своїми іменами, розчохлилися. Дійшло, зрозуміли, чи справді брак боєприпасів на передовій настільки великий, що вже побачили, як то кажуть, ну от неозброєним оком? Я думаю, що якось остання історія, що брак став достатньо відчутним, оскільки зараз ми бачимо, що росіяни атакують живою масою, покладаючись на чисельну перевагу, а живу масу можна зупинити лише залізом. І якраз от зараз ситуація стала не сказав би, що абсолютно критичною, але такою, знаєте, загрозливою. І зараз є розуміння, що проблему з боєкомплектом треба вирішувати. Якщо ви дивилися вчора, був таке цікаве промовисте відео, лише однієї кулеметної позиції на Бахмутському напрямку, там пусті гільзи, фактично по щиколотку в окопі. Тобто можна зрозуміти, яка інтенсивність страшна, боїв, так. Шалена, да, інтенсивність боїв, якщо тільки одна кулеметна позиція, фактично по щиколотку пустих гільз. Але це означає тоді, що росіяни підійшли вже на відстань кулеметного вогню. Це означає, що артилерія або не підпрацювала, або не могла відпрацювати, раз вони так близько наблизилися до наших передових окопів. Ну, очевидно, якраз якщо казати про саму цю кулеметну позицію, так вони були змушені вести бій на відстані кулеметного вогню. Ми знаємо, як там зараз атакують вагнери, зокрема на Бахмутському напрямку. Вони атакують живою силою, живою масою. І покладаючись на чисельну більшість, вони намагаються оточити Бахмут. І ясна річ, що запевненість боїв, вона і зумовлює подібний розхід боєприпасів. А тепер давайте ми зараз ще включимо додамо їхній можливий наступ якраз на півночі Луганської області, Сватове, Кремінна, де вони намагаються цю оборону. І там так само було повідомлення про те, що вони атакують живою масою за підтримки артилерії, але фактично без броньованої техніки. Чи вони там її берегуть, чи там її не вистачає, то інше питання, але так чи інакше так само намагаються чисельністю брати. А тільки залізо, тільки боєкомплект тут вирішує. Ну, або росіяни тоді намагаються застосувати тактику обмін своєї піхоти на нашу піхоту.
для них це, в принципі, виграшна ситуація, тому що вони своїх чмобіків і вагнерівців не рахують. Там у них одноразові. Ми ж своїх солдатів намагаємося берегти, наскільки це взагалі можливо на війні, але тим не менше. Ну, там ще інша тактика в них, вона є присутня, оскільки в них не дуже добра ситуація обстоїть з розвідкою, вони кидають людей, котрих їм не жалко. Таким чином вони знаходять вогневі позиції української армії, яка відповідає, яка намагається знищити цю навалу, а потім вони зведуть удари таким чином по цим вогневим позиціям. Тобто така розвідка боєм йде. Людожерська тактика, але вона теж має певні переваги для російської армії, яка не рахується з втратами. Ну тут, до речі, з приводу розвідки, наші хлопці, в тому числі на передовій, кажуть, що росіяни дуже активно використовують зараз велику кількість безпілотників і починають ефективно на сьогоднішній день діяти проти нашої безпілотної авіації. Зокрема, вони ставлять невеличкі реби у себе безпосередньо в окопах, і коли наш безпілотник наближається в зону дії цього реба невеличкого, який там десь в окопчики, як тазік завбільшки, він починає працювати, і наш дрончик або втрачається, або падає, або вони його глушать і збивають. Одним словом, а ми, виходить, в цьому плані нічого не можемо протидіяти. У нас немає таких, виходить, станцій, які подавлення от російських безпілотників. Ми можемо застосовувати тільки якісь великі реби або антидронові рушниці. Ну, очевидно, противник включається. І десь от я теж чув про подібні випадки. Зокрема, знову ж таки, на Бахмутському напрямку вони навчаються і вони використовують власні безпілотники. На жаль, ситуація в цьому питанні ускладнюється. Стосовно наших можливостей, я вам сказати, зараз нічого не можу. Але я чув про те, що ми намагаємося зараз убезпечити свої гармати від безпілотників типу «Ланцет». Теж ми доволі часто втрачаємо артилерію від використання цих систем, які зараз росіяни чи вони отримали від РА псевдоланцет, чи вони самі спомоглися їх використовувати, робити. Ну, ланцети росіяни виготовляють у промислових масштабах, це факт. Плюс чи іранські схожі історії в них є. Те, що вони почали, до речі, модифікувати свої дрони, додавати туди додаткову якусь вибухівку, додаткові вражаючі елементи, але це от наші спеціалісти кажуть, що це так зроблено в кустарних умовах, ледь не на коліні. Але тим не менше, вони от чомусь там намагаються вчитися. Тоді питання зустрічне, коли це ми зможемо... Я вас перебуваю, це масовість. Вони знову ж таки беруть масовість. Якщо у них промисловість не працює, якщо раніше у них були проблеми якраз з безпілотною авіацією, називаємо так її, так? То тепер вони це компенсують масовістю і в тому числі от тими речами, про які ви зараз кажете. Ну, до речі, єдине тут... До речі, росіяни так само відчувають брак боєприпасів. Про це вже теж дуже багато говорять. Навіть самі вони, ми в перехопленнях це чуємо, які оприлюднює наша розвідка, кажуть, що а де наша артилерія, а де наші міномети? А немає нашої артилерії і мінометів. Брак 152-го калібру, знову ж таки, для їхніх цих далекобійних гармат, для піонів, для іншої рослинності, яку вони там туди натягнули. Тобто вони теж починають БК економити, але де тоді їм брати цей БК? Ну, в них, розумієте, яке питання? В них цей БК, він, в принципі, можна їх виробляти. В них є замкнутий цикл виробляння цих боєприпасів, власне, 152 мм, 122. Інша річ, що там плече доставки, воно доволі в них велике з російських заводів, тому вони відчувають цей брак, тим паче, що ми знищимо їхні склади за допомогою хаймерсів і за допомогою артилерії, яка є більш далекобійною в нашому розпорядженні, ніж та радянська артилерія, яку використовують росіяни. Ми ж в свою чергу покладаємося по великому рахунку на допомогу наших західних партнерів. Лише от останні там кілька тижнів ми чуємо про те, що ми налагоджуємо власне виробництво боєприпасів і 122, і мінометів, і так далі. Але вони тільки-тільки почали з'являтися на фронті. І знову ж таки, це питання в логістичному плечі, оскільки основне виробництво цих наших українських боєприпасів, воно перебуває на території стран-членів НАТО, ну, того, щоб убезпечити їх від ракетних ударів російської армії. Росіяни зазнали катастрофічних втрат під Вугледаром. Там фактично роздовбали їхню 155-ту бригаду морської піхоти. От, як ці втрати позначилися на них, на цій лінії фронту? Фактично ця бригада розбита на сьогоднішній день. Очевидно, вони будуть якісь ще там дії
робити для того, щоб пробити цей напрямок. Він є для них дуже важливим, тому що Вугледар, це якщо його взяти, то відкривається дорога на Мар'їнку і відкривається дорога на той укріплений район, який ми захищаємо в районі Донецька. Тобто це частина їхнього наступу на Донецьку область, і це важливий напрямок для того, щоб заявити про взяття Донецької області, як їм каже Путін, до кінця цього місяця. Але поки що там наступ зупинений, відповідно, очевидно, буде зміщені тенденції плани взяття Донецької області, оскільки під ударом вони втратили, і під ударом вони зазнали поразки. Тобто вони, обламавши зуби біля Вугледару, можуть зміститися знову ж таки або в бік Бахмуту, або в бік Запорізької області? Запорізька область там надсилає зараз війська, ми про це чули, да? Питання лише для чого? Для того, щоб там розпочати наступ і відтягнути наші резерви на Запорізьку область, або для того, щоб убезпечити від нашого наступу. Але я думаю, що під Вугледаром вони ще будуть продовжувати наступати. Тому що я знову ж таки повторюю, що це це є доволі важливо. Ну, ви пам'ятаєте, ще кілька, здається, місяць чи півтора тому росіяни оголосили про створення нових військових з'єднань, нових дивізій, там нових армій. У них там взагалі такі наполеонівські плани. Але це означає, що росіяни продовжують готуватися до весняного наступу. І оцей весняний наступ, який зараз обговорюють в НАТО, це продовження оцього загострення чи там. Чи фактично це є повноцінний наступ, зважаючи на характер боїв і на характер і на кількість втрат з російського боку? Тобто вони навесні готові будуть знову протискати, намагатися протискати нашу оборону? Ну, зараз можна констатувати, що вони фактично цей наступ розпочали. Інша річ, що він трошки відрізняється від того, що ми могли б очікувати, так? Якщо, скажімо так, згадати досвід Другої світової війни, який росіяни дуже плекають, то там зовсім іншим чином наступ розгортався. То там відразу величезні маси техніки били в одне місце, і таким чином вони пробували фронт. А тут вони намацують там, намацують ще Запорізькі області, намацують Луганські області, там продовжують охоплювати Бахмут. Тобто, от такі, знаєте, точкові удари, які зовсім не схожі на якийсь широкомасштабний поступ. Якщо це наступ, то ну він, скажімо так, для них супроводжується великими втратами. Чи буде він навесні? Це велике питання. Це велике питання. Поки що вони концентрують сили подальшому в Луганській області, і вони концентрують сили в Запорізькій області, продовжують наступати в Донецьку область. Тому я думаю, що ці дії вони і будуть розповсюджені на березень місяця. Тобто вони хочуть розтягнути цю ситуацію до березня місяця? Як на мене, що да. Думаю, що так. Ця історія не закінчиться лютому. І розраховують на те, що десь їм вдасться просто протиснути і потім в цю дірку вже піти в прорив? Я думаю, так. Я думаю, що в них немає зараз точних даних про те, де наша лінія найбільш слабка, тому вони зараз і намагаються відчути. Коли, якщо вони відчують, спробуйте надавити. І на сам кінець хочу запитати з приводу ленд-лізу. Ну, якщо ми говоримо про те, що у нас справді є брак, нехай не відчутно, але тим не менше брак артилерії і брак боєприпасів, тоді чому Україна в цій ситуації не може задіяти отей ленд-ліз, про який дуже багато говорили, і закон, про який підписали ще, здається, 3 місяці тому? Ну, давайте не забувати про те, що було виділено відповідні кошти якраз американським урядом на закупівлю всіх цих засобів і систем, і боєприпасів. 40 мільярдів там в кінці того року. Поки що ця допомога безоплатна, і ці гроші якраз до цього призначені. Ленд-ліз так чи інакше, це допомога не безоплатна. Зрозуміло, але війна йде щодня, і боєприпаси потрібні сьогодні, а не колись там навесні. Ну, очевидно, поки що вони ліс не запускають, тому що, очевидно, вистачає поки що грошей для того, щоб забезпечувати, укладати контракти та закуповувати ті боєприпаси, які вони ще планують нам надати. Зрозуміло. Дякую, Денисе, за ваші відповіді. Денис Попович, військовий оглядач, був з нами.